Мої вітання глядачам. Час погоди на 9-му каналі. З вами Юлія Бублик. На екваторі робочого тижня спекотно буде хіба що в офісах. Вулична температура 6 лютого понизиться від плюс 1 вночі до 0 градусів у день. Така перспектива чекає на Дніпро. Тут буде хмарно, до обіду пануватиме щільний туман, а ближче до вечора можливий дрібний дощик. Тоді ж змінний вітер набуде 10-метрових поривів. Решту дня його швидкість лише 2 метри на секунду. Атмосферний тиск у середу залишиться комфортним, а вологість повітря – високою. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Туман у першій половині дня, дрібні дощі у другій. Таку погоду обіцяють синоптики для всієї Дніпропетровщини. Марганець та Нікополь – не виключення. Над ними, як і над рештою міст, пануватимуть цілодобові хмари. Вночі термометри зафіксують 3 градуси тепла. У день стопчики понизяться до 0 плюс 1 за Цельсієм. Вітри у цій частині області дмухатимуть зі сходу та півночі. Надвечір їхні пориви розженуться до 8 метрів на секунду. Атмосферний тиск в обох містах буде понаднормово високим. Тим часом на заході Дніпропетровщини із тиском все в порядку, але температури на кілька позначок нижчі. Від 1 із плюсом до 0 матиме Кривий Ріг, 1-2 тепла прогнозують у Жовтих Водах. Північно-східний та східний вітри тут розженуться до 9-10 метрів на секунду. На півночі області пориви змінного вітру 7-9-метрові, а діапазони температур наступні. Плюс 1-0 за Цельсієм очікується в Кам'янському, 2-1 із плюсом в Новомосковську і 2 тепла 1 морозу матиме Павлоград. Підвищений тиск атмосфери буде в останніх двох містах, а висока вологість повітря по всій Дніпропетровщині. На цьому мій прогноз добігає кінця. Плідної та бадьорої вам середи. Бажаю натхнення і наснаги до нових звершень. З вами була Юлія Бублик. До нових зустрічей на 9-му каналі. Бувайте!